Опитування ініціював соціолог Олександр Охмановський. З респондентами працювали у форматі особистого інтерв'ю в період з 15 по 30 жовтня 2017-го. Анкети заповнили 400 миколаївців віком від 18 років. В результаті опитування стало відомо – 94% миколаївців вважають, що в місті існує проблема із бродячими бездомними тваринами. Основна, понад 84% людей сказали, що це агресивні собаки. В свою чергу всі інші проблеми – шум ночами, там різне сміття в баках – це немає таких серйозних якихось показників. Одне з питань, кого респонденти вважають винним у наявності бродячих тварин. 51% відповіли, що це влада, 40% звинуватило власників тварин і 6% – людей, які їх підгодовують. І основне питання – методи боротьби з бродячими тваринами. Серед них перший – відловити всіх тварин та помістити до притулку, де вони житимуть за рахунок міського бюджету без повернення на вулицю. Другий – собаку ловлять, тримають у комунальному підприємстві, шукають йому господаря і, якщо не знаходять, то безболісно присипляють. І третій – вилов, стерилізація та повернення на вулицю. При всьому звинуваченні міста в жорстокості, в притулок. До притулку голосують 55,8% миколаївців. Забрати, шукати господарів, приспати. Якщо не знайти нового власника – 28,3% респондентів. Та ВСВ – 14,5%. Тобто, якщо ми кажемо про висновки, то висновок однозначний. Люди хочуть, щоб тварин не було на вулицях міста по різним причинам абсолютно. Нагадаємо, що презентація соціологічного дослідження мала відбутись 10 травня у Малій залі засідань. Але через конфлікт між депутатом міськради В'ячеславом Апанасенком та соціологом Олександром Охмановським, останній відмовився від презентації досліджень. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.